Колекція Фредерік Констант Хайлайф – це перевидання лінійки 1999 року. Її головна особливість з точки зору дизайну – лаконічний напівспортивний стиль та інтегровані в корпус ремінці або браслети. Жіноча версія в корпусі діаметром 34 мм і товщиною 9,8 мм має білий циферблат з цікавим гілюше. В центральній частині розташовані лінії довготи і широти, що розділяють земну кулю. У верхній частині розташовано віконце, яке відкриває механізм годинника. Годинникові індекси інкрустовані 8 справжніми діамантами. Подовжені годинникові мітки та стрілки в стилі батон мають люмінесцентне покриття. Крізь прозору задню кришку можна побачити механічний калібр FC-310 на базі Селіта, який має запас ходу 38 годин. Водозахист 50 метрів. Інтегрований в корпус браслет має систему швидкої заміни, яка не вимагає додаткових інструментів. Сам браслет має поліровані ланки в центральній частині та сатиновані бічні. Приємний бонус – додатковий каучуковий ремінець в комплекті.